Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Створення видавництва не така вже й проста справа, кажуть видавці. Сьогодні ми дізнаємося, чи справді це так в Україні, тому що до нашої студії ми запросили співавторок видавництва. Це Марія Дружко, письменниця, членкиня правління Дніпропетровської обласної організації спілки письменників України, журналістка, членкиня Національної спілки журналістів України, співзасновниця видавництва Дружко, координаторка всеукраїнської мистецької спільноти «Вівард», ініціаторки соціально-культурних проєктів «Раку боя». Боятись не можна, та книга «Люкс». І Євгенія Яворська, письменниця, прозаїкиня, членкиня правління обласної організації Національної спілки письменників України, кураторки всеукраїнської мистецької спільноти «Вівард» і співзасновниці художньої редакторки видавництва «Дружко». Дуже дякуємо, що ви сьогодні приїхали до нас. Справді такий довгий шлях подолали, але приїхали ви з Кам'янського. Тому одразу почнемо, мабуть, з того, взагалі, як ви створювали це видавництво і чи настільки воно було на той час важливе от для вас і для тих людей, які могли би скористатися його послугами? По-перше, пані Юлія, дякуємо вам за запрошення. От, і вітання усім глядачам. Ви знаєте, можна по-різному розглядати процес появи видавництва, от, але у нас з Євгенією все сталося так. Ми усе життя, скільки себе пам'ятаємо, ми мріяли бути письменниками. Тобто, я особисто хотіла, у мене було дві мрії. Я хотіла написати роман, ще як в школі навчалася, і стати письменницею. От, і ви знаєте, в 20 років мене прийняли до спілки письменників України. От, в 25 я написала свій перший роман, за який отримала Гончарівську премію. От, і начебто, все вже класно, все вже відбулося, але потім виникло те питання, з яким, мабуть, стикаються більшість письменників. Тобі хочеться, щоб тебе видавали, так? Тобі хочеться, щоб тебе читали, щоб у тебе були читачі, тому що ти пишеш щось нове, ти щось знаходиш, щось відкриваєш для себе, ділишся цим. От. І стикаєшся з питанням, що ти або друкуєшся за свої гроші, або ти продаєш свої авторські права, і тоді це вже не повністю твоя книжка. Це вже книжка того видавництва, яке, власне, взяло. Яке взяло. Угу. От. І ви знаєте, я закінчила філологічний факультет університету Гончара, бо мені не подобалось, як мої твори редагують. Угу. Я вирішила стати редакторкою сама. От. А потім я подумала, зараз я продам права на мій роман. От у мене якраз вийшов роман, наступний був «Полювання натура». От. Це був 18-й рік, я закінчила роботу над ним. Думаю, продавати зараз цей роман, тоді це не буде моя книжка. А видавати за свої кошти мені теж не хочеться. І знаєте, якось так, от, коли ти шукаєш вихід, то ти його завжди знаходиш. Іноді це незвичайно, але ми зрозуміли, що класний вихід – це відкрити своє видавництво. Дуже непоганий вихід з ситуації, справді. Так, до вас тепер звертаються інші автори і можуть видати свої книжки у вас. Так. У вас є якісь лояльні умови, чи як? Чим ви відрізняєтесь від інших видавництв? Ми про це обов'язково все розкажемо. А я, до речі, Геню, покажи, будь ласка, книжку, з якої почалася наше видавництво. Це «Атмосфера слова». Так. «Атмосфера слова». Дивіться, що ще у нас цікавого, ми не просто їх видаємо, а ми кожну книжку робимо якоюсь такою, щоб вона не була схожа на інші. Угу. І от однією з фішок у нас це сучасні додатки до книжок. От скажи, Геню. Да, ось. У нас, я так відкрила якраз розворот, де є QR-коди, тобто був окремий проєкт, на якому Марія разом із Стасом Чирченко робила аудіоверсії віршів. От, і до віршів, які були озвучені, ми додали ось такі посилання, щоб можна було послухати, як це саме у авторському виконанні. Так, як це звучить. Це книжка, яка розмовляє. От. І ще цікаво, окрім того, що ми даємо можливість друкуватися новим авторам, ми ще даємо можливість
можливість спробувати себе в ролі ілюстратора молодим художникам. І от саме «Атмосфера слова» – це перша робота художниці Карини Бойко, от теж учасниці мистецької спільноти «Віварти». От Карина вперше виступила як ілюстраторка, вона створила от такі от цікаві оригінальні роботи. Ну, покажіть трошки. Так, обкладинка її, так, і от, на розвороті, ось це так виглядає. Так, це все саме під оцю книжку Карина створювала. Ось з того ви почали, і далі, як ви розвиваєтеся зараз, чи вдається вам всі потреби, які є, задовільняти? Ну, ваші особисті, то я так розумію, що ви задовільняєте, собі видаєте. Ну, ви знаєте, у нас є такий слоган у нашого видавництва, це «Свіжа українська література». Що мається на увазі? Нам дуже цікаво знаходити нові імена. От, ну, як правило, більшість видавництв, їм цікавіше працювати вже з відомими письменниками. Та? Ну, тобто з тими письменниками, в яких є вже певна своя аудиторія. Щоб купували обов'язково книги. Так. Так, вже їх знали. Так. От, ну, скажімо, бренди, певні бренди. А нам цікаво з Яворською створити нові бренди. І от, власне, це вже нам вдається, тому що от, на початку наступного року ми якраз готуємо дуже цікавий проєкт, вже вийде книжка. Це буде детектив українською мовою. Угу. А насправді детективів, ну, якщо не враховувати пана Кокотюхи, то у нас не так багато. Багато, справді. Так. Взагалі українська повинна бути якомога більше в різних жанрах, і якби цього було вдосталь, то ми б читали українською вже давно. Так. От це 100%, Юль, так. Воно так і є. І зараз дуже багато цікавих виникає авторів, з'являється з цікавими ідеями. Причому ці ідеї, вони можуть бути от суто от питомо наші, українські, але до цього про них не говорили. Тобто з'являються нові герої, виключно українські типажі. І це дуже цікаво. От. І тому от ми даємо авторові можливість з одного боку проявити себе, а з іншого боку, ми не просто от ведемо книжку, а ми допомагаємо авторові розвиватися. Тобто редакторська робота над текстом, ми працюємо не просто, от, знаєте, як в звичайному видавництві, текст віддав автор і все. А ми тут працюємо над текстом і потім ми сідаємо разом з автором і розбираємо, чому ми зробили такі правки, чому варто ось так зробити, щоб наступну свою книжку... Вам не редагувати. Так, щоб автор розвивався. Ну, зовсім редагувати. Я розумію, так. Ну, звичайно, щоб вам віддавали вже ту версію, яка могла би задовільнити читача. Так, в першу чергу для читача це ми робимо, звичайно. Чи можна подивитися ось ті книги, які ви принесли? Тут в чому цікавинка? Давайте розкажу трошки. Насправді, кожна з них цікава по-своєму. І певною мірою це моя заслуга, можна так сказати. Одним із моментів важливих саме у видавничій діяльності – це індивідуальний підхід. Ну, от конкретно ми ставимо певною мірою пріоритет на цьому також. Це індивідуальна робота з кожною книжкою. І художній редактор, він відповідає саме за те, власне, я відповідаю за те, щоб кожна книжка була унікальною, щоб книжка була цікавою, щоб книжку хотілося купити. Угу. От. І от, власне, давайте я вам покажу, почну з цієї. Нік Дево, «Синьо-жовтий бунт», це дніпровський автор. І от ідея була створити саме ось таку от обкладинку, додати фотографії, ну, тобто сама книжка, вона максимально стильна, вона відтворює певною мірою ті настрої, які є у поезії, бо це поетична збірка, вона відтворює, там, передає якісь елементи саме автора, так, як ми з ним спілкуємося, як це автор бачить. Ну, тут ще цікаво те, що фотографії – це, власне, автор. Так, от, тому це що, взагалі так. Так, ми брали і фактично фотографиня, яка це робила,
Марія Гладка, ось вона, взявши автора, передала також його назву. Ми знаємо, так, і знаємо, так. Бачили цю книгу. І нам, звісно, теж сподобалося, тому що такий цікавий підхід, особливий. І отут, бачите, заслуга не однієї навіть людини. Насправді так, це завжди командна робота. От, але якщо не буде художнього редактора, така у нас ситуація була ось цією книжкою Анною Івою, коли авторка знає, як вона хоче, вона собі уявляє, так, у неї є бачення, і у неї аж очі розбігаються. І якщо не буде людини, яка зможе це повернути в правильне русло, то, звичайно, і не буде повноцінного концепту. Я б сказала, що художній редактор, ну, принаймні, в нашому видавництві, це певний диригент. Знаєте, от Євгенія, хоча сама Женя, вона не художниця, вона не малює, але вона настільки створює оцю атмосферу книжки, причому кожної, що, ну, коли ми виставляємо книжки на продаж, то народ дуже задоволений. Але, знаєте, ціна зараз на українську книгу досить таки висока. З чого вона формується? Як ви формуєте ціну на книгу? Що туди вкладаєте? Ми вкладаємо, в першу чергу, те, щоб читачеві було доступно її взяти. Тому що ми розуміємо, що ми працюємо з новими іменами, і тому тут є з одного боку плюс, що це люди, які входять у свіжу українську літературу. Та, тобто ми формуємо наразі, принаймні от на Дніпропетровщині, ми формуємо літературний процес. І це, ну, це правда, це так і є. От, але ми розуміємо, що, наприклад, якщо буде поряд стояти Жадани і Нікдево, то, ну, всім все зрозуміло. От, тому ми, коли формуємо ціну, то, звичайно, ми робимо, от саме, як враховуємо то цей момент. От, що куплять краще, ну, тобто за бренд треба платити, так, я розумію? Так, так, за бренд треба платити. От, це з одного боку. З іншого боку, насправді, я б не сказала, що, от, знаєте, от ми зараз якраз працюємо над відкриттям книгарні онлайн, от, і от аналізуємо ціни в інших книгарнях, ви знаєте, ну, я не можу сказати, що десь є конкретно от, ну, певна тенденція. Ні, кожна книгарня, вони дивляться по-своєму. Вони, ну, зі своєї точки зору виставляють свій вибір книжок і свої ціни. Але все одно от хочеться, щоб книга була доступнішою. От будь-яка книга, на чому можна зекономити? Ну, справді, не хочеться економити на малюнках, наприклад, так? Ну, не хочеться економити на залежить, якості. Залежить, насправді, від того, про який жанр ми будемо говорити. Так, це теж. Тому що доросла книжка, вона може дозволити, наприклад, там, зменшити кількість ілюстрацій, але якщо говорити про дитячу книжку, покаже збірник, ну, от, ви ж ніяк не зменшите. Так. От. Тобто, от такий ось збір «Вівард. Письменницький інтенсив». Ось оця та книжка, яка дає можливість от такого дійсно бюджетного варіанту. Тобто тут немає ілюстрацій, немає навіть фотографій авторів. Дається посилання на їх сторінки. Тобто, якщо комусь зацікавило, то можна подивитися, познайомитися з автором. Але от фактично це отой випадок, коли все по мінімуму. Але тим не менш, ну, вона теж продається. Вона є, вона продається і нехай буде, так? Так. Це той якраз випадок, коли ми випускаємо, ми видаємо, і люди купують, і це дуже добре. І є ще один варіант, це може бути електронний формат. Наразі він не те, що дешевший, а є певна категорія читачів, які користуються саме електронним форматом, тому що книжку можна собою не носити, а читати її в телефоні, ну, тобто там, де зручно. От. І от зараз я помітила, що активно розвивається саме цей сегмент. Ну, і взагалі ми прийшли до висновку з Євгенією, що для того, щоб книжка добре продавалася, вона повинна бути у трьох форматах – друкований, електронний та аудіоформат. І от ми саме в цих трьох форматах випускаємо матеріал, і кожна категорія читачів, вона обирає те, що зручно для неї. Що зараз найпопулярніше, що найчастіше продається, що хочуть читати? Ну, це різні категорії, розумієте? Якщо ми, наприклад, будемо говорити про книжкові фестивалі, виставки і так далі, ну, от форуми, так, от нещодавно відбувся Київфест, наприклад, то там, звичайно, продається краще друкований матеріал, ну, тому що це виставка, от можна прийти і пощупати. Але з іншого боку, от ми виставили мій роман «Полювання натура» в аудіоформаті, то за місяць
як ми от виставили на нашому YouTube-каналі, було вже 8 тисяч переглядів за місяць. От на сьогодні це десь 20 тисяч переглядів. Це ось 3 місяці, як роман в доступі. Це при тому, що, ну скажімо так, Марія Дружко це не Оксана Забужко от, і так далі. От ну, тому... люди хочуть слухати більше, так виходить? Ну, ну залежно що. Тобто роман краще послухати. Не факт. Не? Розумієте, є люди, наприклад, я люблю аудіо, а Євгенія любить читати. Так. Ні, насправді треба розуміти, що ще кілька років тому аудіокнига як така в українській літературі... Її не було. Її фактично не було. І відсоток настільки за останні роки зріс, певною мірою, насправді, повномасштабне вторгнення також на це вплинуло, тому що коли люди в укритті, у них не завжди є можливість з собою беруть тільки найнеобхідніше, не завжди є можливість взяти. І так, бувають випадки, коли люди слухають книжки просто, щоб заспокоїтися. От. І, звичайно, через цей відсоток аудіокниги він зростає. Так само, як і про електронний формат, якщо говорити. Так само, кілька років тому більше все-таки упор робився на друковану книжку. Зараз електронний варіант виходить, і я не впевнена, що він на першому плані, але вдало конкурує із друкованою книжкою. І це нормально, бо ми живемо в електронному світі. Так, і, до речі, електронна книжка, ну, електронний формат, зараз нам допомагає популяризувати українську літературу у світі. Тому що людина в іншій країні, вона може купити книжку і отримати її там через пошту, це одне. А зайти в інтернеті, знайти і читати своїм друзям, які живуть в Італії і так далі, ну, у Франції і так далі, і популяризувати таким чином імена наших письменників, це теж, до речі, спрацює. Над чим плануєте працювати в найближчим часом? От які плани є? Плани насправді дуже, дуже великі, дуже такі цікаві. Амбіційні, я б сказала, так. От. І ми дуже вдячні насправді нашій мистецькій спільноті VivArt, яка нас надихає на ці плани, тому що саме наші автори, вони приходять з мистецької спільноти VivArt. Тобто спочатку ми знайомимося з людиною, яка пише, от, вона приходить до нас на телеграм-канал, наприклад, до речі, можна, кому цікаво, у нас відкритий тобто можна писати, можна вам надсилати свої роботи. Потім будете розглядати, і це, мабуть, дуже добре для тих, хто хоче писати, але не знає, як це зробити, і ви допоможете, підкажете. Абсолютно. Основна мета – це дати можливість людині знайти свою спільноту і стати знаним. Так. Я вам дуже дякую. Справді, сьогодні поговорили про видавництво, про те, що вдалося зробити, і є успіхи, є результати. Ми сподіваємося, що їх буде більше і більше, з кожним днем навіть. Дякуємо, що принесли, показали, які книги ви видаєте, і багато чого вже зробили для того, щоб популяризувати українську, саме українську книжку. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.